Карантин як можливість глибше зосередитися на творчому процесі та переосмислити певні цінності у житті. Закарпатські художники презентували свої роботи, створені під час самоізоляції. У цей період у мене був найбільш насичений за все своє життя, тому що я щоденно працював у майстерні. І, зокрема, в жанрі натюрморту сьогодні представив свою роботу якраз цього жанру, таку весняну. Судячи з кольорової гами, ви бачите, що ніяких песимістичних у мене думок не було. Для кожної людини, і творчої, зокрема, цей період мав дати можливість переосмислення якихось цінностей. Це раз, заглиблення в якісь свої творчі процеси два, і вийти на глядача із певними такою висновки, з певною моралью, в чому полягає суть нашого життя. Для заслуженого художника України Владислава Габди карантин вніс певні, вочевидь, позитивні зміни у робочий розклад. Художники працюють різне время дня. Кто-то ночью, кто-то утром. Я стал утренним художником. Раньше был ночным, сейчас стал утренним. Хочешь на кофе пойти, так пойдешь себе на кухню и сваришь кофе. И тут же рядом твоя картина. Гілку сакури на чорному фоні митець написав якраз у вибуховий період цвітіння домашнього саду. Чоловіку аж не віриться, що за його гріхи ця природа йому все прощає. І опять розцвітає магнолія, опять розцвітає сакура. А це такий період моїх, звісно, переживань, вместе з цим диким, ошарашуючим цвітінням. Всі почему-то думають, що чорний цвіт, він сумний. Ну, я не вважаю. Чорним цвітом дуже багато можна передати. Попри негативні думки із відтінками депресії у зв'язку із пандемією, ужгородський живописець Олександр Громовий щодня працював у майстерні, спрямовуючи ресурси у творчість. Працювалось, не завжди вдається, бо і депресивний деколи стан буває, ну, але стараєшся це якось перемогти і щось зробити таке, ну, більш-менш достойне, яке варто уваги. У виставці «Життя в карантині» взяло участь 49 членів обласної організації Національної спілки художників України, які представили 56 робіт, переважно живопис та твори декоративно-прикладного мистецтва. На жаль, був тепер такий час, що ми от із-за цього не могли проводити ніяких виставок. І тепер ми дуже раді, що накінець-то послабився цей карантин, і ми можемо онлайн провести відкриття виставки. На жаль, за цей час ми не зробили 9 персональних виставок, котрі у нас були заплановані. Ми ж знаємо, що наша галерея кожен рік проводить порядка 30-32 виставки. Із них 20-25 – це все персональні. Тепер, на жаль, це ми не змогли зробити. Виставку «Життя в карантині», яка триватиме близько місяця, усі охочі можуть побачити за умов дотримання протиепідемічних заходів.